Ух. Банан and Калин. Go, go up. Ну давайте или поедим, или поехали куда. Слушай, или не окончательно. А, давай вы знаете, что мы будем трошки разделяти. У нас багато учасників, де тут у нас всі розбіглися. Хто хоче бути першим? Богу пусть. Иди сюда, Бог. Да, конечно, со словами можно, зайчик. Все со словами. Так, дорослые тети тоже будут со словами. Так, ну что, а что ты будешь спевать? Караоке. Это ты песню знаешь? Готовы, дайте поаплодуем Володимиру. Караоке, караочі або караоке. А ми ще аплодуємо. Підтримуємо. Відвези малу на море, хай з морем поговоре, поговоре, пошепоче, помилується на ночі. Відвези малу в Карпати і навчи її літати, поведи високо в гори, хай з небом поговоре. Yes, sir.